Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, а ви помітили, як ласкавіше стало пригрівати сонечко? І в повітрі чути ледве помітний запах весни. Все навколо в природі починає змінюватись, прокидатися після зимового сну. І першим вісником весни, першою радісною прикметою є дерево-верба, яка найперша починає розпускатися, даруючи нам пухнасті, скромні, сріблясто-сірі броньки. Вона перша пробуджується після довгої сурової зими. Зацвіла верба, весна прийшла, кажуть у народі. Саме тому ця улюблена українцями рослина є символом молодості, оновлення та пробудження природи від зимового сну. Давно існує славна традиція у вербну неділю, що передує Великодню, дарувати чарівні пухнасті гілочки коханим та близьким людям. Цей святий подарунок притягує до оселі хазяїв подружню любов, щастя, здоров'я, добробут та взаєморозуміння між родичами. Сьогодні, дітки, я пропоную вам зліпити гілочки верби, які ви зможете подарувати своїм рідним. Але спочатку підготовимо руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Для роботи нам потрібно взяти такі матеріали: картон для фону будь-якого яскравого кольору, пластилін коричневого кольору, дощечка для ліплення, стека, вата. Беремо вату, відчіпуємо від неї невеличкі шматочки і скочуємо з цих шматочків кульки, трішки з одного боку притискаючи. Від куска пластиліну відчіпуємо невеличкі 4 шматка пластиліну. Розкочуємо у тоненькі джгутики. Це будуть гілочки верби. На аркуші картону викладаємо підготовлені джгутики та приліплюємо, злегка натискаючи пальчиками. Розташовуємо їх на аркуші за власним бажанням. Довжину та кількість гілочок обирайте самостійно. У нас залишився один джгутик. Стекою відрізаємо від нього малесенькі шматочки, або можна відчіпнути. Отримані невеличкі шматки скочуємо у кульки і розплющуємо у млинці. Беремо кульку з вати і вкладаємо її один бік у пластиліновий млинець. Другий бік залишаємо зовні. Приліплюємо пухнасту бруньку до гілочки. Такими пухнастими котиками вкриваємо всі вербові гілочки. Thank you.
Дивіться, які гарні вербові гілочки в нас вийшли. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. Дякую вам за старання. До побачення. До нових зустрічей.